У Луцьку попрощалися із загиблим у боях за Україну воїном Богданом Буськом. В дитинстві гралися з ним, виросли з ним, з Богданом, однолітки. Добрий, щирий хлопець був, останнє віддасть. Він такий був, в садичок ходила. Хороша дитина, дуже добра. Відспівали військовослужбовця у Свято-Троїцькому кафедральному соборі. Подай, Господи, душі спочилого раба Божого, новопредставленого об'єднаного воїна Богдана, і сотвори йому вічною Загиблого призвали на військову службу по мобілізації. Він був зарахований до військової частини батальйону морської піхоти, розповів луцький міський голова Ігор Поліщук. Матрос Богдан Бусько загинув 21 лютого цього року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Вугледар Донецької області. За кордон відправили, а після закордону вже служити. Це наш брат, ви рідні, хороша людина. Любив він футбол. Займався, тренажери. Мама залишилася, дві сестри, брат, племінники. Велика родина залишилася. Вічна пам'ять, дорога родина, має лишатися в серцях ваших. За, на жаль, покійного убієного воїна Богдана. Вічна пам'ять повинна збуджувати вас до ревної, спільної родинної молитви. Вічна пам'ять повинна провадити вас до того місця поховання, де похований буде наш воїн, герой, захисник, патріот, українець, християнин, ім'я якого Богдан. Лучани на колінах проводжали захисника України. Поховали воїна Богдана Буська на алеї почесних поховань у селі Гаражджа. Петро Юровчик, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.